Вітаю вас! В ефірі вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. І сьогодні я, Ольга Бережна, розкажу вам про події, які відбулися в місті та області. Тож спочатку коротко про головне. Президент підтримав ініціативу голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Його відсторонено від посади. Як готуються до Великодня, показали музиканти камерного оркестру «Арс Нова». То, як не птахи, мають закликати справжню весну. В зоопарку традиційно відкрили весняний сезон. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко був відсторонений від посади на період проведення слідства по справі колишнього директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина, який застрелився 18 березня цього року. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на керівника Головного департаменту інформполітики адміністрації президента України Андрія Жигуліна. Йдеться також і про те, що Савченко може бути остаточно звільнений з посади, якщо слідство доведе його причетність до зазначеної справи. Нагадаємо, що вчора керівник Миколаївської області провів брифінг у Києві, під час якого і заявив, що звернувся до президента з проханням зняти з нього повноваження. Хочу сказати, що щоб уникнути будь-яких політичних спекуляцій, будь-яких гасел, я вважаю, це мій свідомий, осознаний крок. Більше того, я готовий спілкуватися з усіма засобами масової інформації, з громадськістю, з громадськими діячами і з правоохоронними органами. Тому будь-які питання з цього приводу, будь-які інсинуації я відкидаю. Шевченківській об'єднаній територіальній громаді виповнився рік. Щоб оцінити, що було зроблено за цей час, проаналізувати свої досягнення та недоліки, у Шевченкове запросили миколаївських журналістів. Організатором прес-туру виступило Миколаївське регіональне відділення Асоціації міст України. У Шевченківську об'єднану територіальну громаду входять 12 населених пунктів. Журналісти побували у трьох з них – селах Шевченковому і Котляревому і селищі Полігон. У 2017 році новостворена ОТГ отримала інфраструктурну субвенцію у розмірі 4 мільйони 600 тисяч гривень. Тут кажуть, завдяки децентралізації змогли вирішити чимало проблем, на які раніше не вистачало коштів. У першу чергу увагу звернуло на навчальні заклади та медичні амбулаторії. Зокрема, усі школи отримали нові комплекти шкільних меблів. Меблі будуть розраховані і на дитину, яка має порушення постави, і на дитину, яка повинна сидіти одна, і звичайні парти. Тут кілька видів парт. А для Шевченківської медичної амбулаторії минулого року придбали сучасний електрокардіограф. У нас було старий електрокардіограф, він прийшов вже в негодність, скажімо так, тому що там багато деталі його елементи вже, в общем, отработали своє, скажімо так. Вот, ми тут зробили заявку нашій громаді. Тільки в цьому році, да, ми вже обслужили 250 чоловік. Але найбільшою проблемою залишаються дороги, які тут не ремонтували років 20. Навіть після створення ОТГ на їхній капітальний ремонт коштів не вистачає. Тож шукають інші шляхи, аби їх полагодити. Вирішили, що дороги краще будемо йти напрямком поточного ремонту, тому що процедура капітального ремонту – це виготовлення ПКД, воно значно здорожчує ці роботи потім. І вирішили, що поточним ремонтом об'їхали вже, знайшли підрядну організацію, об'їхали всі наші проблемні дороги. Тут розуміють, що фінансова підтримка держави найближчими роками закінчиться. Тепер жителі вчаться самі організовувати своє життя і заробляти кошти. Саме головне досягнення – те, що ми навчилися, як заробляти гроші. Як заробляти гроші? Ми навчилися, бо ми хочемо, ми маємо надію. Перше, що треба зробити, це завести інвестора до нас в село. Бо ми знаємо, якщо є гроші, то можна зробити все. Окрім того, мешканці використовують будь-яку можливість отримати гранти, беруть участь у різних конкурсах і складають плани на майбутнє. Серед найбільш важливих завдань – створення власної служби для реагування у будь-яких надзвичайних ситуаціях. І ще, якби ми хочемо на цей рік, плануємо створити свою місцеву пожежну охорону. Ось, тому що вважаємо, що також якби дуже вона нам потрібна.
Влітку особливо викликають у цій часті пожежі, да, на полях оця стерня і все таке інше. В зимовий період тут і розчистка доріг, і будь-які інші якісь випадки, які можуть статися. Перший рік видався для Шевченківської громади непростим, але люди побачили позитивні зміни. Власні доходи в бюджет ОТГ після децентралізації збільшилися вдвічі. У 2017 році вони склали понад 18 мільйонів гривень, в той час як у 2016-му цей показник був близько 9 мільйонів. Громада вже має плани соціально-економічного розвитку до 2020 року. І селяни вірять, поступово вони зможуть вирішити усі свої проблеми. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини. Частину дороги з Кропивницького на Миколаїв відремонтують цього року. Про це нашим колегам з Кропивницького повідомив начальник відділу служби автомобільних доріг в області Олексій Донченко. На території Кіровоградської області лагодитимуть дві ділянки протяжністю понад 30 кілометрів – від Кропивницького до Бобринця. Ця ділянка від Кропивницького до кордону з Миколаївською областю найбільш розбита. У якому стані дорога нині і коли розпочнуть роботи – розповість Сергій Михайлін. Ось цю ділянку дороги перед в'їздом у Бобринець реконструювали у 2009 році. Повністю замінили основу та вклали два шари покриття. Нині одна половина дороги вкрита латками. Ямковий ремонт тут провели рік тому. Причина руйнування – проїзд перевантажених фур, вважає начальник відділу служби автомобільних доріг в області Олексій Донченко. Інтенсивний рух великовагового перевантаженого транспорту в бік Миколаївської області. Саме по правій частині проїзної, по правій половині проїзної частини утворюються локальні деформації, яких застій води під час переходу з морозу на плюсову температуру, розмерзання, замерзання, утворилося руйнування у вигляді сітки тріщин, дуже нормально видно на цій ділянці, які потім потрібно лише вирізати. За кілька кілометрів від Бобринця проїзна частина звужується і далі починається майже 30 кілометрів ям та вибоїн в напрямку обласного центру. Тут жодного разу не проводили капітальний ремонт, лише ямковий. Пан Васак майже щодня їздить із Компаніївки до Бобринця. Розповідає, через ями втрачає деталі автомобіля. Ось відірвались амортизатори. Диски на колесах не витримують. Такі ями. Страшно. Сьогодні відірвалась запчастина, яка тримала кріплення амортизатора. Олексій Донченко розповідає, до кінця року покладуть три шари нового покриття від обласного центру і майже до села Полтавка. Ця ділянка дороги від Кропивницького до кордону з Миколаївською областю найбільш розбита. За технічними характеристиками, це має бути така ж дорога, як і відремонтована минулоріч ділянка між Знам'янкою та Олександрією. Укріплення основи проводиться спеціальною машиною-ресайклером. Перебивається старе покриття, додається новий кам'яний матеріал, додається бітумна емульсія і додається цементобетон. Саме він робить той щит, який дозволяє верхнім шарам покриття не деформуватися. Ремонт 33 кілометрів дороги коштуватиме 374 мільйони гривень. З державного бюджету виділили 150. Нині проводять тендер. Роботи мають розпочати наприкінці весни. І до подій на сході України. Бойовики російсько-окупаційних військ знов зривають домовленості про перемир'я. Протягом останньої доби понад 30 обстрілів позицій українських захисників, зокрема на Донецькому напрямку. Є троє поранених та один загиблий військовий. З 82-мм мінометів, гранатометів та протитанкової керованої ракети противник обстріляв наші укріплення поблизу Талаківки. Гранатомети застосував в районі Опитного, Верхньоторецького, Богданівки, шахти Бутівка, Лебединського та Широкиного. Також з гранатометів, великокаліберних кулеметів та зенітної установки обстріляні наші укріплення у Водяному, а з великокаліберних кулеметів – поблизу Павлополя та Піщевика. Крім цього, зі стрілецької зброї вогонь вівся по захисниках Павлополя, Авдіївки, Опитного, Богданівки, Новотроїцького, Кам'янки, Мар'їнки, Піщевика та Пісків. На Луганському напрямку з гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по опорних пунктах наших захисників в районі Луганського. Також гранатомети ворог застосував неподалік Катеринівки.
З початку року на Миколаївщині на 33% збільшилась кількість алко- та наркозалежних. Про це повідомив заступник головного лікаря обласного наркологічного диспансеру. Скільки жителів області страждає згубними звичками і чи можливо їх позбутися назавжди? Розкажуть наші журналісти, які побували в одному з реабілітаційних центрів міста. Улиця навчила. Друзья, первый раз попробовал тоже там в клубах, все начиналось. И вот так пошло все, само собой, своим чередом. Воровал, у родителей воровал. Сергій був наркозалежним 15 років. Розпочав вживання страмадолу ще у 18. Потім перейшов на ін'єкційні наркотики. Та рік тому знайшов собі сили і зупинився. Зараз чоловік є консультантом реабілітаційного центру і власним прикладом допомагає тим, хто бажає позбутися залежності. Серед його підопічних – Олег. Вперше за 17 років він 6 місяців не вживає наркотики. Я в школу вже ходив, я употребляв, в інститут ходив, употребляв, женився, употребляв, дітьо родилось, перестроївся, употребляв, працював, употребляв, все время, все здорово. Всьому приходить кінець. Загалом у Миколаївській області на обліку у наркодиспансері перебуває 6 тисяч залежних. При цьому лікарі кажуть, що насправді таких людей набагато більше. Та додають, жителі південних регіонів більш уразливі. Южна область, все одно порти і так далі, все одно є своя специфіка. Історичне і так далі, тому дійсно, якщо ми беремо, допустимо, западними областями, там завжди було їх менше, якщо ми беремо южні області, їх завжди було більше. Тому, плюс накладається, звісно, скажімо так, політична обстановка, накладаються бойові дії і все остальне. Лікування наркозалежності поділяється на два етапи – медичний, тобто детоксикація і замісна терапія, та психологічний. Місяців. Там от 1 до 6 реабілітація проходить в закритих условиях, тобто постійне наблюдення за реабілітантами зі сторони персоналу дозволяє, скажімо так, оказувати таке впливання, щоб вони залишалися в пространстві, де їм буде оказана допомога. Нарко- та алкозалежність виліковні, запевняють медики. Втім, аби позбутися згубної звички, потрібно перш за все бажання самої людини. Наталія Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вірші, співи та гра на музичних інструментах. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського нагородили переможців всеукраїнського конкурсу «Мистецька феєрія». Веніаміна Орлова разом з друзями вже можна назвати досвідченими конкурсантами. Хлопці грають на баяні, виконують композиції класиків. Неодноразово посідали перші місця на всеукраїнських конкурсах. І це й не став винятком для юних музикантів. Ми вже дуже багато виступали, ми і в різних містах України виступали. Багато перших місць і Київ, Одеса, Запоріжжя. Новокаховка. Нам це дуже подобається і це велике задоволення, коли граєш на баяні. Катерина Гончарук виборола перше місце, виконуючи пісню «Вітчизна». Каже, змагатися вже звикла. Втім, було складно, тому що композиція, яку вона обрала для конкурсу, потребує особливих зусиль. Пісня несе дуже чувствительний характер. Її потрібно прочувствувати і спіти з емоціями. Я рахувала на перемогу, звісно ж. Хто не хоче бути победителем в конкурсі? Конкурс «Мистецька феєрія» в університеті Сухомлинського існує вже 15 років. Цього разу демонстрували свої таланти 150 учасників. Змагалися у 4 категоріях. Це фортепіанне мистецтво, це інструментальне виконавство, це поезія була і вокально-хорове мистецтво. Переможці отримали кубки, медалі та цінні призи. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в Херсоні сьогодні відбулась битва роботів. Учасниками події стали вихованці лабораторії RoboHaus. Маленькі винахідники презентували свої розробки. Микита Пуляєв другий рік займається в лабораторії. На минулих змаганнях хлопець посів перше місце. Говорить, щоразу намагається удосконалити свого робота. Ми поставили Wi-Fi модем та Wi-Fi прийомник. Поставили оптопари і датчик розстояння. Своєму роботу хлопець дав ім'я.
Я дуже люблю фільми про Термінатора. І це модель Термінатора з фільму Т-800. І цей робот дуже багато пережив, і він завжди виходив з складних ситуацій. А це Максим Зборож. Хлопчик зі своєю командою змагається у категорії від 7 до 9 років. Потрібно виконати завдання із Всесвітньої олімпіади з робототехніки, відсортувати сині та червоні кульки у відповідні зони. Паралельно діти готуються до всеукраїнських змагань у Києві, що відбудуться 12 травня. Вполне проста, об'ясніли. Сіненький шарик кожен показує на сіній квадраті, красненький на красній квадраті. І так. Стоп! Далі. Це дріт, який мотор з'єднується зі смарт-хаб. Ось, ця кнопка підімкнення. Зараз він не підімкнений. А що це така за рамка? Це рамка для кульки. Синя кулька – це такий, якби не свіжий фрукт. А це ніби свіжий фрукт. Я мрію створити робота-будівника. Так, а що він буде будувати? Ну, запрограмував його, і він будує те, що ти хочеш. Увага глядачів прикута до лабіринту, де відбуваються перегони роботів. Проміжуточні результати. От Олександр Миколаївич дуже лучше підходити. Я кидаю проміжуточні результати, і ми зразу починаємо ваш третій заїзд. І після цього виділяємо победителей. Робот Дарини Новолокіної виступає 15-тим. Дівчина – одна з небагатьох представниць прекрасної половини серед учасників змагань. Тепер приглашаю команду «Цвіточки». Вони вже, в принципі, зайняли місця. Це Штанько Владимир Абович Тимофій Кушко. Вони готують для себе сферму. Усі ці провода з'єднані з моторами, які запускають колеса. Ці дають роботу блютузу, щоб я могла сконструювати машинку так, щоб спрограмувати, щоб вона їздила по лабіринту. А що це таке? Це датчики пошуку перешкод. А для чого вони? Як вони працюють? Вони працюють і зміряють розмір між перешкодою та ними. Метою подібних змагань, розповів Олександр Зайцев, є виявлення талановитої молоді, розкриття потенціалу та пошук обдарованих дітей. Ми зараз працюємо над новим проєктом – це роботи для умного міста. І також ми готуємо проєкт на всеукраїнський фестиваль «Best RoboFest», який відбудеться 2-3 червня у Дніпрі. Там окремий індивідуальний, дуже складний проєкт, ми його готуємо. Сім слів Спасителя на хресті. 31 березня у приміщенні Палацу культури будівельників відбувся концерт присвята до Страсної Седмиці у виконанні камерного оркестру «Арс Нова» під диригування Михайла Вандаловського. На концерті побувала і наша знімальна група. Михайло Вандаловський став переможцем міжнародного конкурсу диригентів імені Стефана Турчака. Головною нагородою для нього стала можливість попрацювати із камерним оркестром старовинної та сучасної музики «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії. Чоловік каже, для нього це неабияка подія. Рівень оркестру і технічний, і, що дуже важливо, духовний. Вот, я думаю, что очень на высоком уровне. Вот, и для меня было работать с оркестром просто фантастически и интересно, как музыкант, но и глубоко, вот, как по ощущениям состояния глубины исполняемой музыки. Вообще для меня это очень важное событие в жизни. Основний твір концерту – п'єса австрійського композитора початку 19 століття Йосифа Гайдна «Сім слів Спасителя на хресті». Передати останні слова Христа як заклик до людей, хоч на мить уявити муки, які він пережив, і є головною метою і композитора, і музикантів. Це таке нам напоминання
том скорбном моменте, который был вот, в истории человечества. И именно поэтому вот в эту субботу мы это исполняем, так как дальше Страстная Седмица. Вот, я, конечно, хотел бы на Страстной Седмице это исполнить, но не смогу, так как я в церкві регенти, у нас будут важные службы. На концерт завітало кілька десятків миколаївців. Хтось відвідує подібні виступи камерного оркестру постійно, а хтось прийшов послухати свої улюблені твори. Нам він завжди говорить: «Дівчатки, сьогодні концерт буде дуже хороший». Ми прийшли к своєму моєму сину, вона к своєму мужу. Він у нас грає на контрабасі. Нам все время всі концерти інтересні. Ми від них завжди чекаємо. От концерти у них завжди хороші. Мне нравится Гайден, Барбарес, особенно Адажо. Потому что когда я слушал вот Адажо, у меня такие вот эмоции глубокие. Потому что автор передал смысл духовного и материального. Директор філармонії Олександр Добровольський каже, що сьогоднішній концерт є традиційним, влаштовують його щороку. А ще розповідає, що для жителів Миколаєва вже почали готувати і інші цікаві заходи. У нас кожного тижня будуть проходити концерти, і дуже таким важливим заходом буде конкурс-фестиваль «Золота струна». Це буде 5 днів конкурсу і фестивалю. Кожного дня буде проходить концерт на різну тематику. Тож з 18 по 21 квітня 2018 року до Миколаєва завітають музиканти з усієї України, виступи яких супроводжуватимуться естрадно-симфонічним оркестром. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Білий ведмідь говорить, курчата танцюють, а весна співає пісні. В Миколаївському зоопарку театралізованим шоу відкрили весняний сезон. Свято приурочили до Дня птахів. В зоопарку зустрічати весну саме у День пернатих – традиція. Для молодих відвідувачів підготували спеціальну зоологічну концертну програму. Виступи перевдягнених у звірів дитячих танцювальних колективів поєднали із конкурсами. Мне очень понравилось. Нас сегодня бесплатно красили нам лица, выпускали голубей, и девочки со всяких школ и студий выступали. Після концертної програми юні відвідувачі розійшлися по зоопарку. В кожного свої улюбленці. Фламінго, рись, леопард, пантера. В зоопарке буваю раз в 6 місяців. Очень нравятся большие кошки, львы, тигры. И жду, когда приедет наконец-то жираф. Наша знімальна група вирішила поцікавитися, коли ж це станеться та чи приїде він взагалі. Ми чекаємо приїзду нашого ментора, який має приїхати в апрелі місяці, як він нам обіцяє. І від нього він ще раз нами буде осматривати ці вольєри і дасть свою рекомендацію координатору. І ми по переписці це знаємо, це все слідні і прослежуємо, на якому етапі це все знаходиться. І ми хочемо, щоб все-таки добитися того, щоб в цьому році жирафи були у нас. Як запевняє керівництво зоопарку, наразі ведеться активна робота і в напрямку придбання інших тварин для зоосаду. А саме не виключено, що до Миколаєва привезуть сніжного барса, гривастого вовка та обміняють одного старого грифа-бородача на 2 молодих. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З настанням перших теплих днів вихованці дитячої спортивної школи «Комунарівець» взялися за благоустрій своєї території. Заради доброї справи не полінувалися прокинутися рано вранці у вихідний. Артем Животинський 1,5 роки займається вітрильним спортом у цій школі. Хлопчик кожного дня прокидається рано. Каже, просто не хоче марнувати свій вільний час. Тож і сьогодні вирішив провести дозвілля за корисною справою. Завжди встаю у 6-7 ранку, тому що мені хочеться пораніше встати і прийти сюди, чуть-чуть побирати. До вітрильного спорту Артема долучив батько, тож і прибирають на території школи сьогодні разом. Тут вчається мій син Артем. Також я сам займався парусним вітрильним спортом з 7 років. Ну, як би прийшов допомогти убрати. Ви разом з сином завжди
долучаєтесь до симфотики? Так, я тут зазвичай з весни до глибокої осені. Такі суботники у школі не рідкість. Над благоустроєм працюють всім колективом. Вихованці школи, батьки та тренери. Разом майже 150 людей. Спільними зусиллями ми прибираємо територію, для того, щоб було гарно і приємно знаходитись тут і батькам, і дітям, і тренерам, викладачам. Нам сьогодні гораздо менше тої роботи в порівнянні з минулими роками. Але, тим не менше, по традиції, побілити дерев'я, по обновить бордюрчики, підмести і убрати мусор і навести порядок на території. Після того, як приведуть до ладу подвір'я власної школи, спортсмени планують велике прибирання і у парку «Перемога». Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зламати не ніс, а дух. В Миколаєві відбулось спеціальне тренування з айкідо, на якому спортсмени відточували технічні прийоми, від яких залежить, що отримують вони за місяць наступний пояс. Хто долучився до спортивного заходу та у якому форматі він відбувся, бачила наша знімальна група. Підвищити рівень своєї майстерності та закріпити успіх зміною кольору поясу вихованці школи айкідо можуть два рази на рік. На данный момент у нас проходит технический семинар, посвященный предстоящей аттестации на повышение квалификации спортсменов наших молодых. Вот. И наш семинар, именно это мероприятие данное посвящено техническим моментам, техническим приемам, которые будут рассматриваться на аттестации. То есть у детей конкретно уже подготовка к данному задаче ПСО. В залі зібралося понад 50 юних спортсменів. Колір їхніх поясів, вік та стать відрізняються. Дехто зі спортсменів став на шлях воїна нещодавно. Це самозахист. Якщо хтось хоче бити, ти не даєш йому дотронутися до себе. І я вже два місяці в айкідо вчусь, займаюся. І айкідо в інтернеті я теж бачив і захотілося теж. Білий, жовтий, помаранчевий, красний, зелений, синій, синій з однією смужкою, синій з двома смужками та чорний. Такий порядок отримання поясів. Десятирічний Данило займається айкідо 5 років. Хлопець вже здобув право носити синій пояс з однією смужкою. Каже, з кожним новим кольором атестації стають складнішими. Різні пояса, наприклад, по різному прийомів. Наприклад, на жовтий там 5 прийомів, на оранжевий вже на 2 або на 3 більше. І так з кожним разом все більше і більше. На спеціальне тренування приїхав і тренер з Херсону. Атестація – це як зачет йде, щоб і батьки, і діти працювали над собою. Є своєго роду як норматив зачет. І коли діти вже виходять або їх представляють на атестацію, ми зі старшими стараємося вже на сам екзамен допускати дітей, які готові. Сама ж атестація миколаївських юних спортсменів відбудеться у травні. Тож у претендентів на отримання чергового поясу ще є час підготуватися належним чином. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими подіями був насичений інформаційний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дякую, що були з нами. До побачення.